Перед тим, як пакувати пряники, волонтери подивилися, як це робити, і помолилися. Беремо пряник, обов'язково беремо його рукавичкою. Стараємося так, щоб тут було приблизно 10 сантиметрів, щоб гичка не була дуже сильно велика. Олена Мигаль пакує подарунки на фабриці Святого Миколая 14-й рік поспіль. Ось в мене в руках плівка. Ставлю плівку на стіл. Беру рукавицею пряник. Ставлю її на поперек. Тоді розвертаю посередині. Отак. Тоді отак. І скріплюю степлером. Тепер розвертаю як бантик. Беру стрічку. Ось є готовий перший пряник запакований. Наймолодшій волонтерці Таї Бунюкевич 9 років. Я хочу просто допомогти дітям, щоб вони, наприклад, отримали свої подарунки і щоб раділи. Перший раз не буде получатися, а потім вже буде регулярно получатися. Саме зараз я могла б лежати на дивані і дивитися якийсь фільм. Але я дуже рада, що опинилася зараз з цими людьми, в цій атмосфері. Це просто неймовірно. Ми робимо добро, і в нашому житті не часто трапляється така нагода. Я заохочую всіх, щоб ви спробували це робити. Це просто неймовірно круто. Я впевнена, що всі виручені кошти з тих пряників обов'язково потраплять до дітей. На фабрику Святого Миколая волонтери приходять із сім'ями. Ми з донечкою теж вирішили сюди завітати сьогодні, щоб принаймні якось долучитися до такої доброї справи і допомогти нашої праці для того, щоб все ж таки ця наша робота комусь пригодилася. І принаймні, правда, тим діткам, які потребують того гарного свята. Мені дуже подобається так робити когось щасливим. Ці пряники продаватимуть завтра біля церков Тернополя після кожного богослужіння. Це вже четверта неділя поспіль, що відбувається пакування пряників і їх продаж. От за вже виручені кошти нам вдалося придбати тонну мандарин. От сьогодні ми будемо їх пакувати також і замовили засоби особистої гігієни. Також нам ще недостатньо канцтоварів, то власне розраховуємо на ці кошти, які будуть виручені з цих пряників, і докупимо ще канцтовари так для діток. Одна з кімнат на фабриці Святого Миколая заповнена солодощами аж до стелі. Тут печиво, цукерки, кукурудзяні палички. Почнуть їх пакувати завтра о 13-й годині. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.